Также самое отверстие на 16 сделанные, вот как мы видим, высверлены. Дальше вот она топочная часть, это поддувало, и выход огня выходит вот в эту трубу. Максим – звичайний звалювальник з Дніпра. З другого тижня повномасштабного вторгнення він допомагає нашим бійцям тим, що робить для них саморобні печі – буржуйки. На сьогоднішній день він вже виготовив близько 180 печей та відправив їх на передову і волонтерам. Я не пам'ятаю, хто викинув пост о буржуйках, о печках непосредственно. Я что-то задумался так, у меня тоже было много таких, колесные диски были и тому подобное, баллоны у меня были. Я просто занялся этими печками. Я думаю, що це, на моє мнение, це дуже хороша польза. Матеріали для буржуйок Максим знаходить сам або закупає в точках прийому металобрухту. Зазвичай це металеві труби, газові балони чи балони з під фреону. З цієї сторони прихватує. Виготовлення однієї печі може займати від 40 хвилин до 3 годин. За день Максим виробляє 5-7 печей. Для цього він працює з 6 ранку до пізнього вечора. Ось наша печка готова. Наша печка готова. Внизу отверстия посверлены. Для поддува воздуха хватает. Закидывает дровишки. Приваренный навесик. Закругленная вот голой рукой, берусь, закругленное отверстие, все, никто не поцарапается. Чоловік виготовляє багато типів буржуйок. Є як важкі та великі екземпляри, так і більш маленькі полегшені пічки. Максим розповідає, більшість військових, які отримують його подарунки, дуже радіють таким засобом утеплення. Один з розвідувальних підрозділів навіть подарував йому іменний прапор. З настанням холодів замовлень на печі стає все більше. Але матеріали закуповуються виключно за власний рахунок, тому майстру дуже потрібна матеріальна допомога для закупівлі металобрухту. Усі небайдужі можуть задонатити будь-яку суму на картку, яка вказана на екрані. Також майстер потребує помічника, хоча б на вихідні. Тоді робота була б значно ефективніша. Якщо ви бажаєте допомогти, звертайтесь за номером телефона в описі до цього відео.